Похмілі завершився черговий тренінговий курс, орієнтований на профілактику ризикованої поведінки підлітків, програма 15. Команда досвідчених тренерів цього разу організувала і провела його на базі Смілянської школи номер 10. Я дуже хотіла, щоб програма 15 від громадської організації «Діалог» була на базі школи. По-перше, я слідкувала за всіма новинами, де ця програма працювала в інших школах. І це був вражаючі відгуки, вражаючі результати. І я дуже про це мріяла. І раніше мені це не вдалося. Але в 10-й школі, співпрацюючи з класними керівниками, ми цю справу організували. Заступник директора з виховної роботи разом з класними керівниками спрацювали з батьками. І сьогодні я просто щиро дякую, що громадська організація «Діалог» вибрала нашу платформу 10-ту школу, і програма 15+ відбулася. Чому для мене це було так важливо не просто для директора школи, а взагалі для людини? Тому що в цій програмі поєднані настільки важливі теми, які об'єднують батьків, не просто батьків загальним словом, це тата, мами, дівчатка, хлопчики. І на сьогодні це є дуже цінним, дуже важливим в аспекті сьогодення і в тому, як будуються стосунки в родинах. І теми, які викладали тренери в кожній групі, в мобільній групі дівчат, мам, тат, хлопчиків, це були теми, які стосуються як батьків, як дітей, і вони шукали спільні рішення. Я просто переконана в тому, що коли кожної п'ятниці приходили всі учасники тренерських груп, тренери, і працювали по 3-4 години, це говорить про те, що вони хотіли бути почутими, вони хотіли взяти для себе певну інформацію, вони хотіли знайти шляхи порозуміння з своїми дітьми. Дуже сподобалося дітям і батькам. Діти просять продовження даної програми. І я звертаюся до громадської організації «Діалог» про те, щоб вони все-таки написали ще один грант, щоб смілянська школа знову заділи платформи з новим проектом. Тому що те, що ви робите, це дуже важливо, цінно, і співпраця це має бути. Сьогодні я хочу подякувати керівнику проекту «Програма 15+» Ніні Хижняк, кожному тренеру, який працював з дітьми і з батьками. І це дійсно дуже цінний проект. І якщо ці всі учасники були в цьому проєкті, я впевнена і переконана, що в них зовсім буде інше життя, інші переконання, інша відповідальність за їх життя і за їх стосунки в родинах. Загалом курс тренінгів, реалізація якого у Смілі стала можливою завдячуючи Українському фонду благополуччя дітей, розрахований був на аудиторію підлітків 14-15 років і їхніх батьків. Проте в умовах сьогодення, як показує практика, він є актуальним і для дітей значно молодшого віку. Цього разу його учасниками стали діти переважно 11-13 років. Найбільше мені подобалось про наркотики і про алкоголь. Було багато цікавої інформації. Мені сподобалася ще тема стереотипи. Ми багато знали, що можна, що не можна, що можна використовувати, що треба стримувати себе, що треба як до батьків звертатися. Я до батьків трохи ставлення змінив, вони до мене змінили ставлення. Ми там вдома враження поділилися, а взагалі мені дуже подобалось. Повідомила класна керівник, сказала, що там може бути дуже цікаво, і мене заінтересувало, і маму позвав, і ми сюди разом прийшли. Нам сказала, звісно, вчителька сказала, що буде 15 хвилин, там посидять, побалакають з вами. А потім нам сказали, що це буде кожен день по 3 часа, кожну п'ятницю по 3 часа. Але взагалі навіть время незмітно проходить. Дуже цікаво. Кожен з учасників не лише провів цікавий час в колі друзів, а й зробив для себе певні висновки. Взагалі я думала, що оці вілсніць – це якась там хвороба, таке щось. А вона якась така якась серйозна на все життя, і з нею треба дуже сильно не побороться. Там треба зробити таблетки, лічення. Мені саме більше сподобався день той, коли стандарти ми обговорювали. Стереотипи. Стереотипи просто вони розвіюють, наприклад, ЛГБТ, розвіють, що вони не такі погані, що є і нормальні люди, як не такі є. Обговорювали ми з мамою, з папою, із сестрою. Серед когорти батьків були і ті, хто зголосився відвідати тренінговий курс програми 15 з дітьми вперше, а були і ті, хто прийшов на просвітницький тренінг вже вдруге, цього разу заради молодшої дитини. Я на цій програмі вже другий раз, в мене є старший син, ми вже були на неї, тому теми я більш-менш знала, які і про що йдуть. Стосовно сім'ї, чи змінились відносини? Я думаю, так. По крайній мірі, ми сюди йдемо
з великим задоволенням, і йдучи додому, ми обсуждаємо це. Старший син казав, іди, я там вже був, там нічого страшного, бо малий не хотів, у нього поняття було, що я йду до психологів, зі мною буду там розмовляти, ну, старший його відправив, він залюбки пішов. І далі були моменти, там ні, не піду? Ні, не було. Ми ходили, були моменти, що... Я з роботи прийшов там, і ось кажу, я не піду, ні, ми йдемо, і ми живемо на Богдана, нам йти далеченько, скажімо так, ні, ми йдемо. Я ще жодного разу тут не була, про цю програму мені розповіла моя кума, вона вже неодноразово була на цій програмі, вона каже, хочеш, пішли спробуємо. Ну, чесно кажучи, я вражена, мені дуже подобається ці теми, які тут розглядаються. Мені подобається те, що ми спілкуємося як дорослі, діти спілкуються між собою, і потім у нас є можливість з дитиною обсудити, вияснити, які моменти там обговорювали вони, які моменти обговорювали ми. Стосунки в нашій родині, вони завжди такі, знаєте, ми досить такі, ну, дружні в нас родина. Тому сказати, що якось аж занадто змінилися стосунки, вони не змінилися. Але те, що я можу ці теми обговорювати своєю дочкою, наприклад, там, ну, підлітковий період, да, там, період дорослішання, це, ну, дуже важливо, що я зрозуміла, що насправді от такий період, який вона зараз вступає, да, так скажемо, то я себе більш стримано веду по відношенню до неї. Ну, мені трошки розповіли про те, яка вона, що в неї відбувається в організмі, як це впливає на її поведінку. Ви знаєте, власне кажучи, перший раз, коли я почула, що є така програма, я не особливо зацікавилася нею, ну, бо якось не цілком серйозно її сприймала. Да? Але ж потім, коли я сюди прийшла, коли я побувала в цій атмосфері, коли я почула цю інформацію, я б радила абсолютно всім батькам, які мають підлітків або дітей ближчих до такого підліткового віку, щоб кожен із батьків, тато, мами, щоб вони відвідали цю передачу, і вони тоді набагато краще будуть розуміти свою дитину і спілкуватися з ними будуть, ну, вони знатимуть, як з ними спілкуватися. Діти отриманою інформацією ділилися з друзями та найріднішими. Реакції, зізнаються, були різними. З друзями, батьками, коли розказала дівчинки, я думаю, ще фігів. Я думаю, в своєму возрасті і таке. Ай-яй-яй. Ну, це ж СССР. Атмосфера занять надихала учасників, сприяла довірі та цілковитій взаємодії з тренерами. Ці хлопці у мене особливі, вони дуже активні, відрізняються такою емоційністю, активністю, таким бажанням брати участь у всьому, що їм пропонують, вбирають в себе як губки всю інформацію. Ну, їхню енергію, цю молоду таку активність, ну, треба тільки направляти в потрібне русло. Тому я думаю, що якраз це дуже вчасно і дуже потрібно і корисно для них зараз ось саме ця тематика і програма 15. Звичайно, хлопці висловлюються всі і, ну, як вам сказати, багато чого їх цікавить і приємно це особисто для мене також. Є зворотній зв'язок і контакт з ними позитивний, такий дружний, наставницький, мабуть. Тому, да, наші зустрічі дуже конструктивні. Да. Останню спільну зустріч тренери організували і провели під гаслом «Життя як подорож». Працювали як у спільному колі, так і окремо за партами. Усі учасники, незалежно від віку, створили мотиваційні мапи свого життя та написали лист в майбутнє. Ці листи, написані собі ж завдяки тренерам, вони отримують через півроку. Тоді ж вони зможуть проаналізувати, чого вдалося досягнути за цей час, а до чого варто ще прагнути. Минулого разу, коли ми там дивилися фільм, нас попередили, що сьогодні буде останнє заняття. Насправді це було так, ну, сумно. Бо якось так уже звикаєш, що п'ятниця – це твій відпочинок і в плюс інформація. Це твій час, який ти проводиш з дитиною, позитивно проводиш з дитиною, да, інформативно проводиш з дитиною. Тому коли, ну, останнє заняття, чесно кажучи, сумно. Хочеться, щоб це було продовження. Тобто, щоб це була якась така, знаєте, константа, яка не змінюється, і кожну п'ятницю ми відвідували якісь такі заняття. Шостий майданчик завершив цикл тренінгів в рамках програми 15, сфокусований на підлітків. Проте на базі цього курсу створили шкільний факультатив «Кроки по життю». З вересня він уже активно і досить успішно діє на базі Смілянської школи номер 12. Адже це насамперед крок на зустріч розуміння один одного і гармонії в родині. Оскільки сама по собі програма 15 досить таки насичений масштабний курс, його
трішки інтерпретували у факультативний курс, який можуть проводити в школах. Зараз він відбувається на базі 12-ї школи. Педагоги пройшли навчання відповідне, мають посібники, робочі зошити і можуть реалізовувати його в своїх школах в короткотриваліші терміни. Тобто, наприклад, одне заняття на тиждень мінімізованіше по часу буде, тобто не так, як у нас 3-4 години присвячено на тему, а мінімізованіше по часу, але так само присвячується увага кожній темі. Якщо там емоційніше навантажені вони, то вони зводяться якось до простішого викладення. І тому в такій інтерпретації вона тепер живе на базі школи і може цілий рік, з початку року вона реалізовується, з вересня місяця. Щодо наших вражень, ну дуже багато ми познайомилися між собою, тому що ми тут з різних шкіл, з різних навчальних закладів. Досить таки поглибили знання, тому що багато чого ми знали, але те, що ми систематизували їх з нашими дівчатами, і тепер краще розуміємося в цих темах, і в тому, для чого ті сімейні цінності, і в тому, як про них дбати, як їх відновлювати, якщо раптом щось там, якісь складні життєві обставини виникають, і до кого звертатися в разі потреби, якщо виникають ситуації, як діяти в ситуаціях, коли пропонують алкоголь, і яка є альтернатива. Тобто те, де можна взяти позитивну енергію, де можна взяти драйв, як кажуть зараз підлітки, де може, від чого можна відчути адреналін, ми намагалися знайти альтернативні варіанти, окрім алкоголю і наркотиків, які є найпримітивнішими. Про те, що здоров'я є однією з найцінніших цінностей в житті, ми дуже добре засвоїли на кількох етапах нашого навчання. Ну і, звичайно, я сподіваюся, ми будемо контактувати, ще продовжувати, підтримувати контакт і допомагати один одному, і зустрічатися на базі якихось інших заходів.